Здравствуйте. Сегодня начну с главного. На прошлой тренировке мы чуть не потеряли одного нашего участника. Поэтому я хочу еще раз напомнить, что если во время тренировки вы чувствуете боль или какие-то неприятные ощущения, то сразу же прекратите занятия и обратитесь к врачу. Учора просто посеред тренування Ігорю Обуховському довелося відсторонити від заняття одну з учасниць. Когда я почувствовала дискомфорт в ноге, я еще продолжала заниматься. Потом, когда я уже посмотрела, я сама немножко испугалась. Давай, отправляйся. Уся команда страшенно переживала за дівчину, остерігаючись думати про найгірше. Якщо Юлі не буде, то не знаю, що тоді буде. Проте тренер негайно відправив Юлію на прийом до лікаря, який розвіяв усі побоювання. С Юлей на тренировке случилось следующее. Небольшой удар и привел к разрыву капиллярчика венозного и вытеканию крови под кожу. То есть это называется синяк, у врачей это называется подкожная гематома. Ничего страшного нету, эта гематома потихонечку позеленеет, а потом исчезнет, растворится. В чем ошибка? Ошибка в том, что если во время занятий спортом, тренировки, когда идут повышенные физические нагрузки, вы почувствовали дискомфорт или боль, вам надо прервать занятие и обратиться, ну, хотя бы к участковому терапевту. В данном случае никакой опасности нету. Ей можно и нужно продолжать физические нагрузки. Нельзя поднимать штангу, нельзя каких-то жестких прыжков и ударов ногой об землю. Остальное, я думаю, что все можно. Тож уже сьогодні Юля готова викладатись на тренуванні, для якого Ігор Обуховський підготував особливий комплекс. Ваші ягодиці будуть просто гореть. Юля, для тебя будет особый комплекс, он будет немного упрощен. Ну что, мы начинаем нашу тренировку, как всегда, с разминки. Ставим ноги пошире. Мы начнем с широких приседаний. Поехали. Раз. Два. Вы уже запомнили, как нужно дышать? Куда вдох, куда выдох? Наверх вдох, на низ выдох. Абсолютно наоборот. Вот делайте наоборот, как сказал Игорь, и тогда у вас все получится. Вниз вдох, наверх выдох. Почему мы остановились? Была команда «Стоп»? Нет. Очень довольна, что могу заниматься и не прерывать тренировки. Да. Почувствовала поддержку со стороны участников. Вот. И Игорь, тренер наш, Буховский, тоже так подбодрил. Два. Последний. Берем гантели. Сегодня будет очень интенсивный комплекс. Поверьте, завтра ваши ягодицы будут просто гореть. Никому не дам спуску. Вы готовы? Да. Отлично. Берем гантели, поднимаем их перед собой. Отставляем правую ногу назад на носок. Мы будем делать приседания в выпаде, опускаемся вниз. А на подъеме делаем удар снизу. Каждый раз чередуем руку. И запомните, бьем мы во время подъема. После этого мы разворачиваемся боком. Переносим вес тела на правую ногу. И будем наносить уже знакомые вам удары. Оп. И вниз. Удар не должен быть похож на такой расхлябанный кик. Это настоящий удар. Бьем 15 раз. И после этого делаем прыжки. Мы будем перепрыгивать через коврик. В одну сторону и в другую. Юля, я помню о твоей травме. Поэтому ты будешь делать перешагивание, но при этом колени должны быть присогнуты. Перешагнуть, присесть. Перешагнуть, присесть. И мы уже начинаем. Правая нога назад, руки перед собой. Собрать корпус. Вы готовы? Да. Поехали. Раз. Два. Три. Присесть. Мы созванивались с Юлей после больницы сразу. И мы знали, что у Юли как бы там все более-менее нормально. Мы рады, что она с нами, что она занимается. Юлечка, что такое удар снизу? Это вот так. Вот так. Оп. И последний. Пам. Разворот. Стоим на правой ноге. Она присогнута. У нас 15 ударов. Раз, два, три. Я тренировалась дома делать махи ногами. Конечно, в моей квартире в комнате не особо потренируешься, но ничего. 13. Вот-вот-вот, наклончика во время удара. Оп, последний, пум. Гантели удерживаем здесь, стоим возле края коврика и выполняем прыжки. Оп, оп, оп. Давай-давай-давай, быстрее. Еще, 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 еще.
Ні, ну, звісно, відчувається. Все-таки я вже наскільки старша від їх, да? І ми на равних робимо одні ті самі вправи. Мене це вдохновляє, що він молодіж і я. Я дивлюсь на молодіж і вже за молодіжу тянешся. Карьока, ти можеш швидше попригати? Ти зараз як Юля робиш? Давай, со мною ще 10, смотри як. Поїхали, вместе. І оп, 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 оп. Вот так в 13 лет нужно прыгать. Наклоняемся вперед. 3, 2. Есть. Опускаем гантели, опускаемся вниз на коврик. У нас отжимания. Руки ставим шире плеч. Напрягаем пресс. Делаем вдох, сгибаем руки, опускаемся вниз. И на выдохе поднимаемся вверх. Юля, таз надо ниже опустить немножко, вниз. Вот, вот, еще ниже. Здесь твоя травма ни при чем совершенно. Боже мой, Игорь, это правильное отжимание для парня с колен? Друзья мои, ну что я вам могу сказать? Фигово. Отжимание – это ваш конек. Да-да. Поэтому ими мы будем заниматься каждый день. Спасибо. Итак, нам осталось сделать 5 раз. Приготовились. И 1, 2. Либо руки не слушались, либо... Ты как лягушка расползался, ну не знаю, мне тяжело очень было отжимание. Поднимаемся вверх, мы делаем то же самое в другую сторону. Берем гантели. Отставляем левую ногу назад. Бьем снизу. Мощно, сильно. Вот так, от души, Галя, от души. Приготовились, работаем. 1, 2, 3, 4. Вдома я займаюся місцем гантелюк. У мене півлітрові бутилочки з водою. 4, 3, 2, 1. Розворот. Переносим вес тіла на ліву ногу. Удари. 1, 2, 3. Давай, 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 вище. 4, ще вище. 5, молодець. 6, видах. Упражнення ще були, знаєте, такі середні. Ну, от якщо вже ну, просто там довго робиш, то вже вони становяться там тяжкими. 13, 14, 15. Прыжки, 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 прыжки. Оп, оп. Управи у Ігоря є дуже цікаві. Як коли почалися перші фільми Джекі Чана, і всі були каратістами, і всі хотіли бути, мати хороші розтяжки, мені нагадується трошки молодість моя. 8, 9 і 10. Опускаємо гантелі. Упор лежа. Ваше любиме отжимання. Еще раз напоминаю, мы будем отжиматься каждую тренировку. У всех очень слабые руки. Даже у мальчиков. 3, 2, 1. Ну что сказать, отжимались все очень плохо. Поэтому человек, который ответит за эти прекрасные отжимания, будет Галя. Тебе нужно присесть 30 раз, только сделать это правильно. Первая мысль по поводу Гали была капец Гали. Вот на самом деле это какое-то такое несправедливое наказание. Игорь, давай я присідаю вместо Гали, потому что она такая маленькая, тендитная. И взагалі, ну такие мужчины мают защищать жіночок. Ну для меня это очень неожиданно, но ладно, не буду возражать. Вы не против? Нет, нет, не против. Ну давайте, 30 раз, только правильно. Правильно это так. Три, чотири. Я вважаю, що на моєму місці так би вчинив кожен чоловік. Вот это мужчина, вот это поступок. Я би так не смог. Осталось 3 рази. 2, 1. Ну що, живой? Конечно. Осталось розтягнути наші мышцы. Вытягиваем корпус вверх, натягиваем носки на себя, отталкиваемся от пола и наклоняемся вперед. Приподнимаемся вверх, возьмитесь за голень. Можно немного округлить спину и отклониться назад, так, чтобы потянуть мышцы спины. Выравниваем корпус, сгибаем ноги, поднимаем левый локоть. Левая ладонь на спине, правой рукой помогаем, заводим ее подальше назад, растягивая наши трицепсы. Другая рука. Отлично. Фух.
Ну что, наша тренировка закончена, поднимаемся. Тренування вообще хороше. Мені все сподобалось. Да, хай була ця мелочь, но вступився Ігор за мене. Це було приємно, щоб за тобою заступилися, чи за тебе там заступилися, сказали хороше слово в твій адрес. В житті мене такого не було, щоб там, якщо чесно. У її житті такого не було. Зазвичай вона про усіх турбується та усім догоджає. А про прояви галантності від чоловіків досі Галині залишалося лише мріяти. Хоча вона добре пам'ятає іще з самого раннього дитинства, якими трепетними та ніжними були стосунки її батьків і як по-лицарськи завжди ставився її тато до мами. Вони всю життя прожили разом. Просто що теж так вийшло, що батько трагічно загиб. На одеській трасі його збила машина. А так би вони б сьогодні жили душа в душу. Коли перед очима приклад такої відданої любові, неодмінно віриш у те, що твій шлюб теж буде сповнений ніжності та турботи одне про одного до віку. Тому, коли Галя вперше закохалась, вона навіть не сумнівалася, що це кохання на все життя. Я в Київ приїхала, поступила на трамвайні курси, познайомилася зі своїм будущим чоловіком. Він водітель першого класу, а я водітель третього класу. Дуже швидко ми поженилися, через 3 місяці. Як Надюша родилась, то він дуже довольний був. Всіх з удовольствием їздив, з нею гуляв і глядів. Він був дуже хорошим таким батьком. Він потім навіть на трамвай ж мене пустив на вже ж після декрета. Я не працювала взагалі, він содержав сім'ю. Коли Галина народила чоловікові ще й 2 синів-близнят, щастя в родині теж подвоїлось. Чоловік, який працював звичайним водієм трамваю, усе до копійки віддавав дружині та увесь вільний час проводив з родиною. Але сімейну ідилію вмить перекреслила страшна трагедія. В нього під трамвай попав хлопчик на скоростній дорозі. Ну, він там не винуватий, його оправдали. Де та дитина взялася, там ніхто не знає. І дитина, ну, смертельний ісход, коротше. Хлопчик помер. Намагаючись знайти порятунок від гнітючих спогадів, чоловік почав все частіше прикладатись до пляшки. І як дружина не намагалась підтримати його та повернути до нормального життя, майже щодня потерпала від кулаків чоловіка. Купляв собі там чекушку, тихаря в кімнату заходив, випивав. І на цьому все. А де горілка, як така, про яке кохання може йти мова, ні про яке. Ну, сварки, він наче в руку просягає до мене. Хлопці приходили, а в мене ж це ж така фінгаліща, да? Пів лиця не видно. Ну, ви собі уявіть, да? Обідно дуже було, ну, за маму. Я свого отця, от, він вже умер, царство йому небесне. Я більшу частину своєї життя просто його, ну, ненавиділа. Саме тоді Галина почала заїдати всі свої образи смачненьким, сподіваючись, що Олександр знову стане дбайливим і люблячим. Та навіть коли зневірилась, однак не подавала на розлучення. Адже боялася лишати 3 дітей без батька. І наважилась лише тоді, коли про це заговорила вже доросла донька. Розговори у нас були з мамою, що зачем він тобі треба, вже розводись з ним, знайдеш собі нормального мужчину, ну і все таке. Та замість того, щоб шукати сильного плеча, Галина вирішила самотужки поставити на ноги синів і дочку. Вона влаштувалась одночасно на 2 роботи і працювала день та ніч. А витримати шалений темп жінці допомагав перевірений уже метод – ситні і калорійні страви. Не берегла, в общем-то, себе, щоб заробити якусь копійку, а о своєму здоров'ї не думала. Начала і так поправлятися немного. Із года в год, там пару лишніх кілограм, ще пару лишніх кілограм, і отак от дійшли до 100. Та навіть падаючи з ніг від утоми, Галя почувалась краще, ніж в останні роки шлюбу. Бо тепер ніхто не ображав її та не розминав на ній кулаки. Тому коли Галя випадково зустріла колишнього вже чоловіка на вулиці, вона не відчула до нього нічого, крім болісної жалості. Адже тепер компанію Сашкові складали безпритульні. Ідея з такою красавицею, з бомжихою. На неї страшно днем глянути, не то, що вночі. А зима, холодно так. Я говорю, так, почекай мене там на станоці, я тобі кого щас винесу їсти. Все-таки думала, прийде попроситься, пустим. Ну, він так, я ж говорю, ні разу не прийшов і не попросився. Міліція позвонила, коли його знайшли. Ну, я ж поїхала на опознання, ми його поховали. Ми не жили, ну, з ним багато років,
Але ж це такі його діти. Були хороші моменти в житті. Та Галина вже не мала часу вкотре перебирати старі спогади. Адже тепер її життя осяйнула справжня радість. Вероничка у нас з'явилась, це саме золоте, це саме святе, внучечка. Ой, поначалу, ви знаєте, нельзя було с рук забрати. Серйозно, ми як з роддому приїхали. От, да, я поношу, да, я пока лихаю, да, я то, да, я это, і пеленку поміняю, да, я її там запеленаю. Сейчас, конечно, тоже, ну, ребенок росте, ну, вот, конечно, і вона дуже любить бабушку, і ребенок всіх щасливий. Ставши бабусею, Галина вкотре за багато років відчула себе щасливою. Але й усвідомила, вона ще б дуже хотіла себе відчути коханою жінкою. Так собі сіла, думаю, дійсно. Наді вже своя сім'я, да? Все. Хлопці поженяться, і мама сидить сама. Йдеш другий раз, да? І дивишся, йде пара. Їм там, ну, за 75 тут у нас є така пара ходить. Вони ходять за ручку. Все время, знаєте, думаєш, ну дійсно, а чим ти хуже, і ти ще ж, тобі ще ж не 75, правильно? Ще ж можна все наладити і ще кое-що успіти в цій житті. Галина вірить, вона заслужила на справжнє диво. Адже жінка і справді, наче попелюшка, продовжує гарувати на двох роботах. А потім поспішає на тренування, на яких викладається на всі 100, бо лише схуднувши, зможе втілити свою найзаповітнішу мрію. Знаєте, що мені хочеться? Да. Я хочу, у мене красне плаття є, красиве, вечірнє плаття, туфлі на каблуку, зробити зачіску, щоб мене ніхто не впізнав. Прийти в цей гідропарк і втерти всім носом. Щоб вони там всі, як я зайду, щоб вони всі попадали. Після інтенсивної тренування важливо віддихнути і розслабитися. Як відомо, чим більше мишць в нашому тілі, тим швидше зжигаються жири. І тільки повноцінний сон поможе нашим мишцям відновитися і прийти в потрібний тонус. До завтра! До завтра!